Про один з аспектів комюніке саміту миру, а саме про звільнення військовополонених та незаконно вивезених дітей. Далі говоримо з Дмитром Лубінцем, уповноваженим Верховної Ради України з прав людини. Вітаю вас, пане Дмитре. Доброго дня, Україна, доброго дня, студія. А аспект, що стосується полонених і незаконно переміщених українських дітей, став третім, але від того не менш важливим серед двох попередніх вимірів саміту. Українська сторона неодноразово підкреслювала, що усі три пункти, винесені на саміт, є своєрідною універсальною мовою, яка зрозуміла усім. Тож, чи став гуманітарний вимір зрозумілим усім учасникам саміту? І як би ви окреслили основні досягнення у цьому аспекті? Ну, в першу чергу, перше досягнення – це рівень представництва взагалі на цьому саміті, а також на закритій сесії, де ми сьогодні обговорювали пункт четвертий – це повернення дітей, військовополонених та цивільних. Ми ще окремо розглядали нові підходи, як нам повернути з російських застінків цивільних громадян України. Отже, на нашій сесії були присутні 39 країн найвищого рівня, були президенти, прем'єр-міністри, міністри закордонних справ, два співдовідача, а також два модератора. Це були два прем'єр-міністри Канади і Норвегії. І те, що сьогодні в закритому режимі ми почули, дає нам такий стриманий оптимізм на напрацювання нових підходів щодо повернення наших громадян. Оцей саме закритий режим дав можливість відверто не просто поспілкуватись, а багато країн сьогодні висловлювали свої можливі напрацювання щодо повернення українських громадян. У нас, до речі, неочікувано деякі країни, які традиційно мають гарні стосунки з Російською Федерацією, вперше заявили про те, що вони готові запропонувати свої канали комунікації з російською стороною. Я не можу поки назвати ці країни, але скажу відверто, ми не очікували саме від таких країн таких позицій. Друге, ми не просто обговорювали підходи повернення, ми також обговорювали, як нам продовжувати створювати механізм тиску на Російську Федерацію. Результатом, одним з публічних результатів, про які ми можемо сказати, що багато країн в своїх висловлюваннях напряму казали, що дійсно в діях Російської Федерації є всі ознаки воєнного злочину, геноциду. До речі, після нашої панелі прем'єр-міністр Канади Трюдо, він коли спілкувався з журналістами, вперше від нього пролунало, що дійсно він бачить, що треба рухатись по шляху визнання дій Російської Федерації як воєнний злочин, геноцид. Тому, повірте, тут працювали в різних аспектах, в різних напрямках. Я не вважаю, що наш пункт був третім пунктом. Це три пункти, які були винесені на обговорення. Я взагалі неодноразово казав, що саме захист прав людей є тим основним, що може нас всіх об'єднати. І я, звертаючись до всіх учасників, казав, ну хто може виступати проти того, щоб діти жили разом зі своїми батьками, зі своїми родичами? Хто? Всі за? Всі за. Хто проти того, щоб цивільних громадян не затримували незаконно? Хто проти цього? Всі за. Хто проти того, щоб міжнародні організації мали право в будь-який час відвідувати всі місця утримання військовополонених і щоб до військовополонених не застосовувались тортури? Хто проти цього? Всі за. От на такому базісі ми знаходили компроміс. Я взагалі вважаю, що саміт Швейцарії став величезним дипломатичним проривом України. Повірте, 101 міжнародна делегація, 88 країн, які офіційно підписали комюніке. До речі, цей процес буде продовжуватись. Я зразу хочу відповісти всім, хто почав казати, що дивіться, не всі, хто приїхали, підписали комюніке і почали аналізувати ці країни, немає взагалі там проблеми. Технічно країни не всі прийняли рішення до саміту щодо приєднання до комюніке. Після повернення вони це будуть розглядати на своїх рівнях, і ми точно знаємо, що число
приєднаних країн до комюніке, воно точно буде зростати. Тому точно там немає жодної проблеми, це технічні деталі. Пане Дмитре, ви сказали коротко про механізми тиску. І отже, я хочу запитати наступне. Які, власне, механізми мають змусити Росію долучитися до обміну полоненими та повернення наших дітей? Чи існують реальні важелі впливу на Москву? Ну, на мій погляд, так, вони існують. Це, в першу чергу, тиск дипломатичний, але... Всі ми розуміємо, в чому зацікавлена Російська Федерація. Це продовження економічної співпраці з багатьма країнами. Коли країни від дипломатичних заяв перейдуть до реальних санкційних тисків на російську економіку, наприклад, цілком ймовірно, що на одному з наступних самітів або зустрічей може бути запропоновано, що або Російська Федерація повертається до виконання статуту Організації Об'єднаних Націй і всієї системи міжнародного гуманітарного права, або всі чи більшість країн приймають рішення щодо застосування ембарго на купівлю російської нафти та газу. Як ви думаєте, після такого рішення, як довго витримає російська економіка? Я думаю, що це точно буде не роки, навіть не місяці. Тому дипломатичні кроки – це чудово. І в тому числі обговорювалися конкретні механізми тиску. Це тиски економічного характеру, і дипломатичного, і військового. Це, до речі, в тому числі обговорювалося, що примусити Росію виконувати міжнародне право станом на зараз робить Збройні Сили України. Тобто ми стримуємо агресію Російської Федерації в першу чергу на полі бою. Честь і хвала нашим героям-героїням, які стоять на передовій, неодноразово піднімалось це питання, що поки ми створюємо ці механізми тиску, ми в тому числі повинні продовжувати допомагати Збройним Силам України. Пане Дмитре, я вдячна вам за докладні відповіді. Це був Дуже Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради України з прав людини.